Полегшили лікування та позбавили болю молодого хлопця. 12-річний Юра пережив складну операцію через вроджену лікоподібну деформацію грудної клітки. Ця вада з часом призводить до погіршення стану серцево-судинної та дихальної системи, тож без її корекції було не обійтись. Одужання після такого втручання – одне із найбільш болісних і тривалих, тож фахівці вдались до сучасної методики знеболення кріохірургії. Зразу після операції боліло трошки, але коли прийшло вже десь після 3 днів, вже було краще. Ходити я почав майже зразу після операції, коли я проснувся вночі і потім спав, і вже сам зранку, коли мене перевели в палату, я почав ходити. Після такої операції діти часто не піднімаються з ліжка тижнями та понад місяць мучаться від болю. Та у випадку Юрія він швидко повернувся до активного життя і вже за декілька тижнів навіть сів за велосипед. Я сів на велосипед і їздив понад 30 кілометрів. Приїхав за 2 години. Пройшло 2 місяці і я почуваюся дуже добре. Методика знеболення кріохірургії, яку використали у випадку пацієнта, дозволяє на тривалий час заморожувати нерви. Ми це робимо за допомогою проколу шкіри і проведення кріозонда до нерва. А лікарі-хірурги роблять це за допомогою спеціальних інструментів торакоскопів, якими вони працюють під час самої операції, і по факту вони заморожують нерв зсередини організму, можна сказати. В Україні цю методику мають можливість застосовувати лише в кількох медзакладах, серед яких тепер і лікарня Святого Миколая першого медоб'єднання Львова. Для цього був потрібен дороговартісний апарат, який цьогоріч медзаклад отримав від української компанії, яка виділила 10 мільйонів гривень на придбання цього пристрою. Від 3 до 6 місяців ми маємо адекватну аналізію. Пацієнт не відчуває так званого хронічного болю, він може швидше активізуватись, вертикалізуватись, займатися спортом. І це, звісно, покращує життя. Зазначимо, що кріохірургічна методика дає змогу позбавити болю важких пацієнтів з мінно-вибуховими травмами, ампутаціями, опіками та після складних хірургічних втручань. Від початку використання цього апарату у лікарні Святого Миколая анестезіологи виконали вже 10 таких процедур. Ірина Цвігун, «Правда тут», Львів.